наголошую, ми всі прийшли тут, щоб висловити свою недовіру таким діям. Ми прийшли для того, щоб не говорили нам по телебаченню, що лише дощ пройшов в Києві. В Києві пройшов не дощ, в Києві пройшов народ. Ми втратимо території, за які втрачали дуже багато життів наші герої. Ми понесемо людські втрати, як серед цивільних, так і військових. Зеленський, ви домовляєтесь з росіянами та колаборантами, які окупували Крим та Донбас, які влаштували нам Іловайськ, ДАБ та Дебальцево. Ви домовляєтесь з тими, хто відрубував руки нашим військовим за те, що у них було татуювання українського тризубу. Росії не можна довіряти. І зараз вона за допомогою нової зеленої влади намагається завести нас в черговий зелений коридор. Тільки наша активна позиція і спільні зусилля зможуть цьому запобігти. Тому я закликаю зараз усіх об'єднуватись, бути сильними і не здаватись. Слава Україні! Героям слава! Я хочу ще зазначити, нещодавно Володимир Олександрович сказав, що він нормальний пасажир. Всі пам'ятають, так? Володя, твої посіпаки прокремлівські неправильно тобі кажуть, ти не пасажир, ти пілот. Пілот, який відповідає, і машиніст, який несе відповідальність. І я хочу зауважити, що ти нікуди від цієї відповідальності не подінешся. Ні, капітуляції! Ні, капітуляції! Ні, капітуляції! Ні, капітуляції! Ні, капітуляції! Ні, капітуляції! Я обнаружив Галина, військовий волонтер з міста Маріуполя. Пусту будівлю, серйозно! Просто ви без плану, ви не знали, що ви будете. Ви мені бої сказали! Ребята, уберіть бойовики! В дупу засуньте! Уберіть нахуй отсюда! Ёбай мать, не трогайте! Люди, дозвольте мені сказати! Увага! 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 Дозвольте мені, будь ласка, сказати, як військовому волонтеру з міста Маріуполь, послухайте, будь ласка! Сьогодні до нас телефонують, власне, до мене, дуже багато людей зі сльозами на очах. Ви розумієте? Люди не знають, що нам робити. Люди, ми шостий рік ми виборюємо нашу свободу. Ми виборюємо нашу незалежність. Сьогодні це називається капітуляція. На очах. За що ми воюємо, скажіть, будь ласка, щоб здавати наші території? Я вже казала, ОБСЄ не слідкує, вони тільки в день працюють, тільки на кордони України, тільки зупинити гумконвой, який заходить. Три дні тому знову зайшов черговий гумконвой. Чому влада Зеленського про це мовчить? Це саме той гумконвой, який вбиває наших людей. Чому всі про це мовчать? Тому закликаю всіх, зараз звертаюся до всіх ветеранів АТО. Якщо, не дай Боже, прийде наказ відступати з наших сел, будемо гуртуватися знову в Маріуполі і захищати наше місто. Слава Україні! Тому, друзі, зараз ви є арбітрами нашої влади. Що ми кажемо нашій владі? Жовту картку за порушення законів, за наміри, які суперечать Конституції. А другий раз, якщо наша влада не працює на другу жовту картку, ну що ж, я думаю, влада сама все зрозуміє, сама здогадується, що чекає на неї. А вдруг прочитаю. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу.
скажем, що ми браття козацького року.